Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 27 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 87 310 осіб ліквідовано, танків – 2905, бойових броньованих машин – 5856, артилерійських систем – 1897, РСЗВ – 395, засобів ППО – 209, літаків – 278, гелікоптерів – 261 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн – 4412 одиниць, кораблів-катерів – 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1555, крилатих ракет – 531 одиниця, спеціальної техніки – 163. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському, Лиманському та Авдіївському напрямках. Дані уточнюються.